За кілька днів ось ці бійці розвідувального батальйону завершать підготовку на Рівненському полігоні і вирушать виконувати бойові завдання у зону АТО. Напередодні волонтери групи ДАР вручають їм ключі від двох маневрених позашляховиків. Дякую. Ми обіцяємо, що ця машина буде використовуватися тільки за призначенням. Ми сподіваємося, що вона хоче в трафіку, наближить нас до перемоги. Окрім бойових машин, для розвідників волонтери придбали 70 ремінно-плечових систем для перенесення зброї та набоїв. Розвідники одразу ж беруться приміряти амуніцію. Ті речі, які надали, вони є дійсно необхідними, вони допоможуть у виконанні завдань, вони допоможуть, можливо, дадуть можливість врятувати життя людей. Машини, зокрема такі, як ці з підвищеною прохідністю, теж є необхідною умовою для якісного і нормального виконання тих завдань, які перед нами стоять. Два позашляховики придбали за 5200 євро. На ремінно-плечові системи витратили 154 тисячі гривень, звітують волонтери. Кажуть, ці кошти збирали буквально з усього світу. Це не тільки були кошти, залучені рівнянами, це були кошти, передані з Бразилії, нам передавали, з Норвегії, з Австрії продавалися наші футболки патріотичні на аукціоні. Також з Мадриду висилалися лоти, які ми продавали на аукціоні групи, посиденьки з волонтерами влаштовували. Вікторія Шинкаренко каже, що попри зусилля волонтерів, техніки і спорядження українські бійці потребують, як і раніше. Адже нині у Збройних силах України формують нові батальйони і доукомплектовують бригади. Крім того, триває п'ята хвиля мобілізації. Тож у боротьбі проти ворога мають мобілізуватися усі українці і допомагати бійцям. Валентина Гордич, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».